І от ви запитаєте Віталія Петровича, директора господарства, так? Їх Приватбанк із п'ятниці перевів з 36 на 60%. З 36 на 60%. Ви сказали 26. Це Кредобанк. Це вони працюють з Кредобанком, взяли у Кредобанку. І взяли у Приват, а Приват мав 36, тепер 60%. Ви абсолютно вірно говорите. Для того, щоб конкурувати з тими людьми, які працюють там, Західна Європа – це прямі дотації. Тобто, якщо ми беремо поляка, який ось найближчий наш сусід, гарантована пряма дотація – це 350 євро на гектар. А якщо ти займаєшся інвестиціями, то інвестиції тобі повертаються мінімум 50% у перший рік. Якщо ти хочеш взяти кредит польських злотих, можеш взяти його під 6-5,5% на 30 років вперед. В євро чи в швейцарських франках, от цікаво, що поляки останні роки дуже інтенсивно використовували кредит у швейцарських франках. 1,5-2 до 3% максимум – це той кредит, який можна взяти. Тобто, як можна порівняти 60, які є в Україні, і з 3 в середньому, які є в Польщі. А що робити? Я вам даю ще одну відповідь. Якщо ми повернемося до нашої рідної держави, так? Знову, що робити? Є така річ із рефінансуванням комерційних банків. Ви чули про це? Скільки у нас банків рефінансовувалося і скільки з них кануло в літо в дуже короткий період часу після того, як отримали рефінансування Національного банку. При тому, що ці люди робили? В більшості випадків, отримавши рефінансування, йшли на міжбанк, скупляли валюту, валюту виводили. Таким чином розганяли ще й курс долара. Сьогодні за різними показниками не повернено до Національного банку через рефінансування орієнтовно 112 мільярдів гривень. От ви уявіть, що ці 112 мільярдів гривень прийшли в реальну економіку. В реальну економіку, де пшениця перетворюється на борошно, з борошна перетворюється на хліб, де ячмінь перетворюється на яловичу або на свинину, чи на яйце, чи ще що-небудь інше. Це реальні речі, але для цього треба, щоб люди приймали відповідні рішення. А хто ці люди? Це депутати Верховної Ради.